Жодних дискусій щодо України без України. Президент США Джо Байден зателефонував українському президентові Володимиру Зеленському. Розмова глав держав тривала трохи більше, ніж 1,5 години. Президент Байден розповів подробиці своєї онлайн-зустрічі з російським президентом Путіним. Крім того, обговорили питання членства України в НАТО, російську загрозу та як на неї реагувати. В ефірі програми «Право на владу» очільник Офісу президента заявив про бажання Вашингтону долучитися до врегулювання війни на сході України. Я думаю, що наступного тижня в Брюсселі відбудеться зустріч президента Зеленського з президентом Макроном і з новим канцлером Німеччини. І я думаю, що ми будемо продовжувати працювати над тим, щоб був проведений саміт лідерів нормандського формату, але Сполучені Штати прийняли для себе чітке рішення – бути активним ігроком в цьому процесі. У Білому домі пояснили, що Джо Байден своїм дзвінком хотів укотре продемонструвати, що без України не буде жодних домовленостей щодо України. Також президент Сполучених Штатів наголосив на підтримці територіальної цілісності нашої держави. Президент Байден хотів обговорити свої глибокі занепокоєння щодо нарощування російських військ біля українського кордону та його зобов'язання рішуче реагувати в разі російської військової ескалації. Ми тісно співпрацюємо з Україною протягом усього цього процесу на усіх рівнях. Ми у щоденному тісному контакті з вищими українськими посадовцями. Сам президент Байден прокоментував свою розмову з Путіним. Він заявив, що чітко пояснив господарю Кремля наслідки за ескалацію агресії проти України. Під час зустрічі з Путіним я був дуже прямолінійним. Жодних стримувань у виразах. Вічливо, але чітко я дав зрозуміти, якщо він справді вторгнеться в Україну, наслідки будуть важкими. Це серйозні економічні наслідки, яких він ще ніколи не бачив. Він негайно відповів, що все зрозумів.